Зараз в мене такі відновлені тренування. Ну, коли перший раз нам Ігор привіз ці ручки Мазуренко, який, я не дуже розумів, що це є, що з ним робити, але потім почав тренуватися. І пронація дуже мені гарно заходить. Я якраз відчуваю, от прямо тут, як м'яз йде. Ну, дуже так. Під себе підлаштував. Як робити, ну, дуже класно заходить. Показав мені цей поєдинок, що багато є слабких сторін у мене. Насамперед, це кисть просідала дуже сильно. Я можу сказати, що за рахунок натяжки я цей поєдинок витягнув. За рахунок сильних пальців, що я міг тримати, і натяжки. Так, як кажу, що через локті в бік я не можу боротися. Хоча я завжди боровся такий верхній бік, скажімо так. Міг і в крюк поборотися, а зараз. Але думаю, що до другого етапу все буде нормально. А я зараз міняю підготовку насамперед, менше буду бази робити. Я це міжсезоння багато уваги приділяв базі, зараз більше спеціалізації, більше кисті буду робити два рази в тиждень. Бік зараз трошки підлікую травму і почну бік більше робити. Ну, я і старатись більше спарингів, бо дійсно не вистачає мені цього боротьби за столом. Там тренуватися – це одне, а боротися – це трошки інше. Можна в правах силові показники мати космічні. Так, я там слідкую за деякими спортсменами. Вони піднімають просто такі ваги, що я навіть ніколи не доходив на піку до них. Але потім бачу, при боротьбі – це Іракліс, силові показники. Він там на біцепс на лавці Скотта 150 не просто тримає, а ще й опускає і робить. Вдалікі вона там менші показники силові там. Я думаю, що якщо він 120 зробить, це добре. Хоча для мене фаворит Дадікян. Ну, а який прогноз зараз на ці бої, на ці сутички, що залишилось? Я думаю, що Бабаєв 6-0 Мос'єром. Знову ж, досвід. І, ну, Бабаєв, я думаю, сильніший. Він старт має кращий. І просто буде вкручував і дотягував швидко. Сумніваюся, що Мос'єр зможе йому щось протиставити. Іраклі, Давід. 4-2, думаю, за Давідом. Думаю, перший поєдинок за Іраклі може бути. Другий. А далі він не потягне. Думаю, 4-2 за Дарік'яна. На кого хотів потрапити наступний етап? Ну, по моїх прогнозах, Бабаєв, Дадік'ян і Онаргабаєв має пройти далі. То, чесно скажучи, навіть не знаю, на кого. Всі сильні. Ну, на Бабаєва це насамперед, напевно, не треба. Я думаю, що Дадік'ян, Наргабаєв, думаю, посильніший. Думаю, Дадік'ян саме буде. Хоча, наскільки я знаю, що він зараз дуже піднабрав в силових показниках. І вага в нього там до 100 кг, що нормально, що йому небагато треба скидати. Бо можна сильно набрати, але коли ти важиш 105 вже під 110 і скидати в 95, тоді силові показники зовсім інші, ніж... Організм виснажується. Так, організм виснажується. Ще один такий момент. Ти коли скидаєш, потім за добу від'їдаєшся, і тебе починає сильно заливати, виносливості не вистачає. Якби це був турнір, там є сітка, і ти борешся, ти поборовся, і там маєш 5 хвилин, 6, деколи і 10 відпочити, якщо багато учасників. Ти відновлюєшся, раз виграв, і все. А тут 2 хвилини і знову. І плюс всі вже досвідчені, довго виставляються ці всі моменти технічні. Я розслабився. Скажімо так, я до цього поєдинку готувався повноцінно 2 місяці. Я не то, що цей весь час карантин не тренувався. Я тренувався, більше приділяв уваги базі. Там лайт-тренування такі. От з 1 вересня я почав готуватись суто до арфайту з Раймондом Антоновичем. І, ну, цього мало було.
я зазвичай починав з понеділка. Понеділок в мене була грудь, я тренував, кість, біцепс, інколи ще трицепс, якщо по часу встигав. І вівторок відпочивав, в середу тренував зазвичай бік, плечі, натяжку міг потренувати. Теж дивився по руках, як відновлююся. Якщо щось боліло, то пропускав, міг тоді в четвер потренувати. Суто натяжку, там, пронацію. А в п'ятницю в мене була спина. Спину я тренував, знову кість, пальці. І в суботу боротися. Але не завжди вийшло поборотися. Це було так, через тиждень. Ну, не завжди виходить спаринг-партнером, коли тобі виходить. Цієї підготовки перед змаганнями я важив не більше 99 кг. 99 там, біля до 100. Я не роз'їдався, постійно тримав харчування. Скинути вагу для мене було взагалі не проблема. Я реально 3-4 дні робив кардіо і з рахунок харчування без снікерсів всю підготовку. Скинув до 95-500. В п'ятницю я виїжджав зранку в Київ, 95-500. І в дорозі вже 500 грам, навіть більше, я кілограм скинув. Я приїхав в Київ 94-500. Але одна проблема в мене сталася. Я трішки прихворів. В четвер, в суботу в мене боротьба мала бути, в четвер я ввечері зробив кардіо, прийшов додому, у мене температура 37,4. Я думав, що це через кардіо перенавантажив себе. В п'ятницю також став, знову ж температура. Я почав лікуватись, почав пити різні там таблетки, порошки від температури, від застуди. Здав тест на ковід. Ковід не підтверджений. В суботу зранку встав, 36,6. Ввечері вже, ми в 8 вечора починали боротися. В 6 вечора я виїжджаю, поміряв температуру 37,6. Дійсно, з температурою ти просто такий в'ялий, ходиш без сил. Я, скажімо так, навіть не набрав компенсації, в мене взагалі не було. Я скидав там 5 кг, що я мав набрати до 98-99 на другий день. У мене вага самі перед боротьбою 96 кг. Температура в мене так просушила нормально. Так, дуже нормально. І я, виходить, там випив різні порошки там, з містом парацетамолу, німісил, ібупрофен, ці всі комплекс, все випив. І за годинку часу воно почало на сон. Я хотів спати, я п'ю Red Bull, еспресо, я спати хочу. Тому, якщо ви бачили поєдинок, то старт був у мене, можна сказати, взагалі не було просто. Тож я трішки недооцінив свого суперника і подумав, два місяці поготуюсь, зараз виграю, все буде нормально. А тут, як виявилось, Раймонд приїхав в суперформі. Я ніколи його не бачив таким. Я з ним говорив, він сказав, що він півтора року готувався до цього поєдинку. Він ще перед поєдинком сказав, що це його найкраща форма, чи він виграє, чи програє. Він виклався на всі 100. Я замітив. Там просто бетон. Пальці як бетон. Я не пам'ятаю, коли останній раз я таку руку тримав. Якщо не враховуючи Андрія Пушкаря, то це інший рівень. Тут головна задача плечі на місці тримати, не починати оце. Суто працював пронатор. Задоволений тільки одним, те, що пройшов в другий етап, в четвірку попав, що виграв, але боротьбою, скажу чесно, що це, напевно, за останні роки, я не пам'ятаю, коли так я погано боровся, останній раз. Це було, насамперед, травма,
я ще перед поєдинком розумів, що я не зможу боротися в крюк, ну, взагалі, бо локоть болів, я тільки сюди. Якщо ти дивився поєдинок в четвертому раунді, я вже так емоційно, скажімо так, трохи не витримав. І думаю, зараз грубою силою просто знесу, і я тільки от сюди, ну, я дотягнув, слава Богу, що дотягнув, і все. Після того просто відключилась кість. Там навіть видно в поєдинку цих верхніх два пальці. Вони просто в мене не закривали, вони стояли отак. От, отака в мене боротьба була. Просто відключилося. 4-2, і це, ну, перший поєдинок, другий, я можу сказати, що я контролював. Контролював ситуацію, я просто не хотів розриватись, бо це затягувало час. Зараз в лямки нас би зв'язали, це вже виносливість почала би. Він дуже довго виставлявся, ну, досвід, він бореться та стільки, та як мені років. Тому за рахунок того я не хотів розриватися, тому і добре тримав цими двома пальцями, щоб не давати йому на розрив. Коли починав тягнути, він просто в локоть. Досвід, так. Ну і по фолах я вигравав, виходить, перших три поєдинки я по фолах вигравав. А в четвертому, я ж кажу, емоційно вже, напевно, трохи не витримав, повівся на це його хитрощі. І зробив те, що не треба було робити. Це і добре, що зараз так стало, що я зрозумів, що треба готуватись набагато краще, більше себе віддавати спорту, працювати важче, бо далі будуть тільки важчі суперники. Сильні, досвідчені і швидкі, виносливі. Так що я, може, це добре, що зараз я так почав, трошки побуксував тут в першому етапі. І далі наберу кращу форму. Буду готуватись. Якби так 5-1-6-0, було б впевнено. Якби виграв я 6-0 просто, то я б, напевно, може, і трошки розслабився. Тут не знаю. Як сталося, так сталося. В принципі, жаль, міг $1000 ще заробити більше. А від чого почалась проблема з лівою? З локті. В локті біль. Я ходив на ОЗД і сказали, що всі м'язозгиначі перенавантажені. Повністю вся ця лінія. І запальні процеси. Вони вже сильні. Ні, я виступлю. Виступлю, я вже почав процес лікування. Я виступлю точно, але чи я встигну залікувати, це питання. Думаю, що так. Сказали, неофіційно в лютому місяці буде другий етап. Зараз мають відборотися мої суперники. 28 листопада дві пари, там Дадікян Іраклі і Бабаєв Мосьєр. А потім в Казахстані має боротись Онаргабаєв і Окара. Потім жеребкування. Пішов на ОЗД, мені сказали, що в принципі все нормально, просто перенавантажує. Треба дати спокій, запальні процеси зняти. Я попив таблетки протизапальні, німідгель. І проложувати, сказали, таке, типу, такий гель в мішочку. Він тримає однакову температуру. Ти приложуєш два рази на день по 10-15 хвилин. Забирає запальні процеси, тримає однакову температуру. Наприклад, льод, він дуже охолоджує, але потім скачок. А там ти приставляєш, і він тримає однакову температуру. Я відмовився десь близько на 10 днів. Ну, я зараз, ну, покращую. Ну, покращилось, я, ну, взагалі не міг отак зробити. Зараз я вже можу на 40-50% це зробити. Нажим боковий. Але, ну, поки треба час. Поки закачую зараз, мазями машу. Без уколів? Без уколів поки. Ну, я взагалі до цих блокадів, що ти маєш на увазі, це не дуже добре ставлюсь. Я ніколи цього не робив, але по відгуках чув, що це не дуже добре. Це вже в крайньому випадку, коли ти вже не можеш спати. Прямо коли так болить. Ну, це не забирає причину. Забирає просто біль та симптоми. Це не виліковує нічого. Ну так.
Не працюємо на максимум. Вчора поборолися, ще відчувається, що руки такі в'ялі. Ну, я беру резинки, ставлю собі резинку і так борюсь, щоб відчувати навантаження. А тоді, коли вже підзабуваюсь, тоді вже можна і так боротися. Ну, саме краще було боротися з Андрієм, тому що він був сильніший. Він зразу вказував на твої слабкі сторони. Ти, коли борешся з сильнішим, ти і сам стаєш сильніший. Ти викладаєшся на 100, може і на 120%. Коли борешся з слабшими, навіть трошки, якщо вони слабші, ти все одно вже десь бережеш себе, ти нав'язуєш свої сильні сторони. А коли борешся з сильнішим, він тобі зразу показує, де тебе слабка сторона, над чим треба більше працювати. Де статику роблю, наприклад, коли я відчуваю, що я не відновився, то я можу просто стати і потримати по 30-40 секунд статику. Плюс крововик буде кращий, відновлення буде краще. Я розумію, скільки мені треба тримати. Просто були в мене такі вже... Зараз зроблю. Були вже такі моменти в моїх тренуваннях, що я перенавантажував так зв'язки, що потім не міг до місця часу нормально тренуватися. Оце потренувався, поборовся, потім ще треба тренуватися, бо мотивація є, треба готуватися. І ти через біль починаєш тренуватися, і потім ще одне тренування, і ти розумієш, що ти вже то, що не можеш тренуватися, ти вже ходити нормально не можеш, ти вже починає нити все. Саме краще тренуватися не одному, а ще з кимось, щоб був напарник приблизно рівний з силовими показниками, а саме краще, щоб був сильніший. Наприклад, в мене бувало, я з Олегом тренувався декілька разів, але з ним можна тільки базу потренувати, він під армреслінг не тренується. Ну і руки, в нього інша методика тренування, армреслінг це не підходить просто пампувати. Наприклад, там плечі чи спину. Ну, коли ти з ним тренуєшся, ти викладаєшся на 150%. Після тренування не то, що кріпатура, ти просто зранку стоїш і просто добре, що ти встав. От, одним словом, добре, що встав. Але, ну, теж в нього інша методика. Нам стиль бодібілдингу не дуже підходить в армрес. Там спину, грудь можна покачати, і то грудь нам більше треба оце. Хоча я, всі говорять, що жати не можна, але я інколи жму. Подобається мені ця вправа. Жиму можу оцінити приблизно свою форму. Наприклад, коли я починаю жати більше, я починаю більше тягнути на натяжку. У мене є біцепс. Ну, в жимі, як всі знають, біцепс також працює, відповідає за стабілізацію. Тобто він теж стає сильніший. Трицепс, ну, це понятно. Плече. Не тільки грудь. Так, грудь у нас тут отак працює, нам, в принципі, треба більше от сюди. Але це загальна базова сила. Я думаю, що жим просто не треба... Здається, виходити там на 1-2 рази. Старатись на 6-7 жати. Взагалі ноги. Останній раз тренував, напевно, отак нормально, у 2019 році. Так інколи можу там порозгинати, щось таке. Останній рік збираємось з друзями в футбол грати кожної середи. Це для мене так тренування на ноги. І зразу кардіо. Кожну середу на 9 вечора ми завжди граємо. Ну, зараз футзал. По футзал граю. Ну там, добре, годину часу, і я після цього завжди мінімум мінус кілограм, а то й буває мінус 2. Треную ноги не
Не то, що не люблю, чи там мені важко дається, чи в мене якісь травми є. Не треную ноги через вагу. У мене категорія 95, а в мене ноги від дитинства, я коли займався футболом, я їх нормально так розвинув. І якщо я зараз починаю ноги тренувати, в мене зараз плюс 3-4 кілограма вчепиться. І потім скидати вагу, я ж не скину тільки з ніг, я скину повністю всього тіла. Ну і буду виснажувати. А вага в мене зараз в міжсезоння 95, менше не падає. Так, 95 кілограм – це все, мій край. 95-96. У мене поза міжсезоння було півтора року, і я менше 95 не важив. А я тільки починаю качати, я бачу, як вони ростуть. Прямо бачу. Хоча там говорять багато, качай ноги, щоб біцеп зріс. Ну, в принципі, можливо, це і правда, але мені не треба, щоб він ріс, мені треба, щоб він сильний був. Об'єми в армрест, ну, ні до чого. Наоборот, кути стають отакі, ну, тобто. В мене біцепс там 43-44 на холодну. При вазі 100, ну, це небагато. І перепліччя там майже так само. 42-43. Ці хлопці би сказали, що взагалі... Взагалі не уровень. Так, він займається. А займаюся 10 років. На минуточку. Тут тільки по сантиметру в рік можна було більше накачати. За карантин встиг і одружитись, і дочка народилась. Він тільки в спорті трошки негативно впливав. Зараз так і робота, сім'я, тренування і все. І так по кругу. Інколи там якийсь відпочинок. Ну, я не скажу, що це негативно вплинуло на мене. Наоборот, більш став режим. Тося засинає в 11, ти також засинаєш зразу. Ну і на роботу встаєш в 7. Ну і це плюс. Але є такі моменти, наприклад, десь вона хворіє, вночі погано спить, ну і вже і ти спиш погано. Вона регулює твій сон, а сон, як всі знають, це важливе. Дисципліни стало більше. Ти, ну, розумієш, для чого тобі треба працювати, мотивації більше готуватись на змагання, вигравати. З мінусів тільки, що сон може інколи бути поганий. У мене категорія 95, тож я стараюсь трошки режим тримати, харчування насамперед. Ну, не набирати більше 100, щоб не скидати потім по 10 кілограм. Бо... Це арфайт, 6 раундів. Я скину, потім за добу від'ємся і мене почне заливати, і я на 6 раундів не потягну. У мене так з виносливості ніколи не була сильна сторона. Показав карантин, то негативно на мене вплинуло цих півтора роки без боротьби. Ну, спаррингів було мало, дуже мало в мене. Ну, в залі є з ким боротися, є Шемчук, Дмитро, Корнафель, Сергій. Інколи з Пасєкою можу поборотися. Там буває, що у Львів приїду, там з пацанами поборюсь. Але, ну, дуже мало спаррингів. Хочеться хоча б кожних два тижні, а то так, виходило раз. В 2 місяці, можу сказати. Ну і плюс, ну, і ти не знав, куди готуватись, на яке число. Ну, ми взагалі не розуміли, постійно переносилось. Андрій колись нам казав, особливо перед змаганнями, там останній місяць. Всі хочуть за останній місяць супер накачатись, там на 200%. Не до того, там не до 3 місяці до змагань, а оце особливо останній місяць. Він завжди нам говорив, краще не дотренуватись, чим перетренуватись. Краще відновитись, ти, можливо, краще відновишся, станеш сильніше, чим пропустити навіть тих 2 тренування останніх. Ну, там ти за 2 тренування, 3
не станеш сильніший, однозначно. Але організм буде більше. Краще відпрацювати якісь там технічні моменти, нагадати собі щось. Навіть подивитись, наприклад, якісь ролики в Ютубі, як твій суперник бореться. Щось для себе взяти. Наприклад, я їхав, я розумів конкретно, що в мене боротьба буде через верх. Він буде верхом боротися, і я буду верхом боротися. Тому що в крюк я не міг боротися. Я вже розумів зразу, що місяць до змагань, що я в крюк не буду боротися, бо я поїхав до пасіки поспарингувати. Ну, я зрозумів, що якщо я потягну, це один, максимум два раунди. І так, я і думав, ми боролися верхом. Просто я думав, що я верхом буду проходити йому пальці, а вийшло, що він мені майже проходить. 2019 рік я зрівнюю, коли в мене була така найкраща форма на Кубку світу, ну, то я на тяжці орієнтовно плюс-мінус вийшов на ті самі ваги. Там в мене 130 кг на блоку. Ну, якщо поділити там 65-70 кг, на пальці я навіть не дотягував 10 кг. Ну, через цей локоть, бо я не міг вийти на максимум, постійно відчував біль. А в базі там в мене жим 160 на 5 був, а от зараз я вийшов 150 на 5. 10 кг різниці, ну це багато. Я думаю, хто займається, той розуміє, що це багато. На біцепс, наприклад, сидячи з колін, 90 на 1 я робив цієї підготовки, в 2019 році 90 на 6. Ну, глядачі хочуть, щоб були поєдинки видовищні там. Щоб хтось стояв отак, так як в мене в четвертому-п'ятому раунді. Але після того повністю рука не піднімається на другий день. У мене плече отут ще до сьогодні болить, коли ти стоїш отак. Це видовищніше, ніж просто ти за секунду виграв і все. Вінер. І до побачення. Рушечка вже так добре скрипить. Вона. Відпрацювала майже своє вже. У нас є нові ручки, але ми ще ці старі допрацьовуємо. Щоб вже. Це зазвичай любителі це роблять все. Ну, да. Та. Вони прийшли раз-два, позаймались і все. Ми тут чуть не кожного дня займаємось, то ми даємо за цими ручками. Трошки статики. Поки рука болить, більше статично починаю працювати на праву руку. Є така мрія, скажімо так, поборотись з тяжами, але це, я думаю, як мінімум треба ще біля 5 років. Насамперед треба зараз 95 виграти, хоча б другим бути, щоб думати за категорію 105. Якщо я не попаду в фінал, там не буду перший, другий, то нема смислу навіть розглядати такої можливості, як категорія 105. А після 105 подивитись, якщо 105 буде все нормально, попробувати. Ну, тяжі – це саме найпрестижніше. Хоча зараз категорія 95, ну, я би сказав, що не менш цікава, чим плюси.